Багатофункціональний, 28-й за рахунком, у Хмельницькому спортивний майданчик відкрили на шкільному подвір'ї НВО номер 5. Спортивний майданчик в НВО номер 5 обійшовся нам трохи менше мільйона гривень. Насправді це був дуже складний об'єкт. Ми кілька років шукали різні можливості, як його тут збудувати, тому що потреба була, школа не мала спортивного майданчика, вона має дуже обмежену територію, фактично тільки асфальтне покриття, до найближчих стадіонів тут теж доволі таки далеко, ну і потреба в спортивному майданчику була величезна. Затягування із оновленням зони для заняття спортом пояснювали тим, що через територію навчального закладу протягнуто велику кількість мереж. Тож у випадку прориву якоїсь із комунікацій потрібно було б розривати поверхню. Проблему вирішили так – збудувати майданчик, який за потреби можна легко демонтувати та відновити. До слова, це перший модульний спортивний майданчик у місті. Унікальність цієї конструкції є те, що вона взагалі стадіон побудований поверх комунікації електро-, тепло-, водопостачання. І вона є модульною і є єдиною поки що в місті. Ми такий тестовий стадіон, який, можливо, будуть використовувати інші наші колеги, за рахунок чого, що ми можемо швидко його зібрати в локально в одному місці якось, або взагалі повністю, це займає всього декілька годин. І з часом, після усунення якихось аварійних ситуацій, ми можемо так само легко його і зібрати. Учні з ентузіазмом випробовують на місці та зручність новинку. Кожен у своєму улюбленому виді спорту. Для мене це дуже важливо, так що 6 років не було майданчика, був асфальт, падали, били коліна, травми були. Тепер покриття добре, м'яч не вилітає, бо оградження, і ворота поставили. Ну, молодці. Ми дуже хотіли це поле. Ми його отримали. Я учасник баскетбольної команди. Довгий час ми займалися на асфальті, а зараз нам зробили таке, ну, покриття хороше, то можна вже займатися. Хоч і невеликий за розмірами, проте сучасний та зручний. Майданчик слугуватиме школярам, аби ті цікавились спортом та долучались до здорового способу життя.